Доброго ранку, шановні глядачі. З вами, як завжди, у цій порі програма «Поради лікаря» і я, В'ячеслав Камінський. Сьогодні у нас в гостях Любов Федорівна-Сліпова, це головний лікар державної установи Інститут педіатрії, акушерства і гінекології Академії медичних наук імені академіка Лук'янова. Доброго ранку, Любов. Доброго ранку. Сьогодні ми поговоримо про те, що турбує наших глядачів, що турбує наших батьків. Це вроджені вади у дітей. Любов Федорівна, скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні актуально вислів, який був ще декілька десятків років назад, там 10, 15, 20 років назад, що вроджена вада – це певний вирок для цієї дитини, і це таке обтяжливе, такі обов'язки, які лягають на батьків, і наскільки ці діти можуть бути приречені? Чи сьогодні вже є якась надія в нас? Розкажіть, будь ласка, що це взагалі таке? Наскільки часто ми з цим зустрічаємося? Розмова про природжені вади розвитку у новонароджених, про які зараз піде мова, це надзвичайно актуально на сьогоднішньому етапі розвитку суспільства, медицини. Чому? Тому що мати здорову дитину – це велике благо. І хвора дитина, безумовно, лягає на плечі батьків, безумовно, це трагедія. Але якщо раніше, років 10-15 тому назад, природжені вади неминуче в більшості випадків закінчувались або глибокою інвалідністю, або гибеллю дитини, то на сьогоднішньому етапі розвитку, природжені вади розвитку, приблизно 80% підлягають корекції, і не просто підлягають корекції, але в більшості випадків ці діти пізніше абсолютно нормально розвиваються. Федорівна, скажіть, будь ласка, ми звикли, навіть в середовищі медичному і, я думаю, в інформаційному просторі, ми сьогодні достатньо багато знаємо про вади розвитку, наприклад, серця. Так? І ми знаємо, що діагностика цих вад, вона ж сягнула і крокує дуже сильно і дуже, скажімо так, детально вже ми про це говорили. І ми знаємо сьогодні про розвинуту службу допомоги цим діткам. Ми знаємо і про центр кардіології і кардіохірургії професора Ємця, ми знаємо про центр серця директор Борис Тодуров, ми знаємо про колосальну роботу, яку робить інститут імені Амосова, і у нас в гостях був академік Лазаришниць Василь Васильович. І якось на слуху оці вади, що стосуються серця, вони от якось більш звучать. А наскільки поширені інші вади, і наскільки вони можуть небезпечні бути? От мені хотілося, щоб ви про це також нам трошки розповіли. Так, я хочу привести вам деякі цифри. Щодо актуальності, одне слово скажу. Демографічна ситуація в Україні, на превеликий жаль, змінюється не на краще. Народжуваність дітей падає. Якщо, скажімо, ще пару років назад в Україні народжувалося близько 500 000 новонароджених, то за 17-й рік в Україні народилося всього 364 тисячі. Менше набагато. А за 4 місяці 2018 року всього 110 тисяч новонароджених. Тобто є сенс боротися абсолютно за кожне життя. З приводу частоти, з якою ми зустрічаємося з іншими вадами. В нашому ефірі мова пройде піде про ті вади, які потребують негайної корекції для того, щоб спасти дітям життя. Якщо їм вчасно не провести хірургічну корекцію, ця дитина гине. Частота, з якою зустрічаються ці вади, це 29 вад на 1000 новонароджених. Це дуже велика цифра. І якщо екстраполювати ці дані, ці цифри на популяцію, на кількість народження, то виходить, що щороку
При даній цифрі народжуваності в Україні народжується 10 тисяч дітновонароджених з вадами. Приблизно 5 тисяч з них – це вади серця, а 5 тисяч дітей – це інші вади. І в цій когорті близько 3 тисяч – саме ці життєзагрожуючі вади. Вади, які, якщо не будуть скориговані вчасно, приведуть неминуче до гибелі плода. Це величезна цифра, і потрібно відмітити, що найпоширеніші серед таких вад – це атрезія стравоходу, це вроджена діафрагмальна грижа, це пуповинна грижа, це різні варіанти кишкової непрохідності і високої, і низької, це утворення пухлини середостіння, що викликають внутрішнє грудне напруження. Це ті вади, які треба коригувати негайно, або негайно після народження, як це роблять в нашому інституті при гастрошизісі, або через день, максимум два після народження, тому що далі дитина не може жити з цією вадою. Любов Федоровна, скажіть, будь ласка, ми знаємо чітко, і критерії для виявлення вад серця на сьогодні чітко розроблені в державі, і служба, яка займається пренатальною діагностикою, так скажемо, більш-менш справляється з діагностикою. Буквально вчора прем'єр говорив про розвиток мережі кардіохірургічних стаціонарів, в тому числі то, що стосується дітей. І якось ніби ми це, знову ж таки, питання, якби воно висвітлено. Наскільки ми сьогодні можемо виявляти ці вади розвитку? Тому що я так розумію, що дуже важливо виявити цю ваду до народження ще дитини, тому щоб змогти надати невідкладну допомогу в самий найближчий час після народження. От наскільки оці критерії відпрацьовані в світі і, зокрема, і в Україні? Безумовно, перинатальна медицина зробила дуже і дуже такий впевнений крок вперед. І я хочу сказати, що з приводу цих вад, так само, як і з приводу вад серця, розроблені критерії, які допомагають нам спасти дітям далі життя. Справа в тому, що, як правило, ці вади, які я перечислила, це вади ембріогенезу. Це значить, що ці вади закладаються внутрішньоутробно, починаючи з 2-8 тижня вагітності. І, звичайно, на ранніх термінах їх можна виявити, але, як правило, для кожної вади є свій оптимальний термін пренатальної діагностики, коли чітко вже відомо, що у цього плода буде така-то вада. Звичайно, в обласних центрах, в обласних перинатальних центрах ультразвукова діагностика теж на високому рівні. В багатьох перинатальних центрах є ультразвукові апарати експертного класу, що дозволяють саме виявити ці вади. Але в нашому інституті, у відділенні медицини плода, кумулюються ті вагітні, у яких або були сумніви, або їм треба чітко вирішити тактику. Тому що, якщо це ізольована вада, ми гарантуємо, що ця вада буде скоригована і дитина залишиться живою в більшості випадків. Тобто система виглядає так, що якісна пренатальна діагностика на будь-якому рівні, я маю на увазі і район, і область, там якісь міжрайонні об'єднання. От якісна діагностика допомагає виявити цих дітей. Запідозрити. І чи достатньо потужності інституту педіатрії, акушерства та гінекології для того, щоб жінок з такою вагітністю взяти на себе розродження цих жінок, для того, щоб негайно прооперувати? Чи потрібно якось цю мережу розвивати? Чи тільки треба працювати в напрямку підвищення якості діагностики? Оце важливе також питання для наших глядачів. Так, це важливе питання, і потрібно працювати в напрямку підвищення якості діагностики. Однозначно, в місті Києві багато перинатальних центрів, які займаються діагностикою, і якщо, скажімо, у них виявлена ця вада, вони скеровують жінок в інститут педіатрії. Чому? Чому ми в такому виявилися положенні?
тому що у нас в одному закладі є і медицина плода, і дитяча хірургія. Наприклад, при такій ваді, як гастрошизис, коли приходить вагітна, і їй десь встановили гастрошизис, ми обов'язково дивимося в центрі медицини плода. Давайте ми розшифруємо, зрозумілий для нас медиків термін, для наших так, глядачів. Що таке гастрошизис? Це дефект передньої черевної стінки, при якому внутрішні органи, в основному кишківник, інколи шлунок і інші органи, всі місяці вагітності перебувають за межами організму дитини. Вони омиваються амніотичною рідиною, тобто вони не є в утробі, вони є в, не є в тобто черевній порожній черевної стінки. Він може бути різних розмірів. Він може бути різних розмірів і з різною степінню випадіння цих органів, безумовно. Але в нашим інститутом розроблені критерії, які кажуть, як лікувати, яку методику в даному конкретному випадку має прийняти хірург. Збирається перинатальний консиліум, туди входить обов'язково акушер-гінеколог, дитячий хірург і дитячий анестезіолог. І виробляється тактика. Наприклад, коли ми бачимо, що розроблені спеціальні індекси, які кажуть про те, що евентерація органів велика, і тут треба буде, тут неможливо буде помістити ці органи відразу за один прийом в животик дитини, а потрібен буде спеціальний так званий мішок Шустера, або ми довший час користувалися тутопластом. Тобто потрібно буде сформувати штучну черевну порожнину на якийсь час, 2 тижні, інколи 3 тижні, для того, щоб спеціальними методами збільшити об'єм черевної порожнини, і тільки за другий етап оперативного втручання вона буде закрита і буде сформована уже, буде повністю повноцінна, так, передня черевна стінка. Любов Федоровна, скажіть мені, будь ласка, от ми завжди говоримо, ну, як лікарі, про шкідливість там звичок, да, про харчування, про фізичне навантаження. Чи є якимось значучим оцей відсоток шкідливих звичок у формуванні вроджених вад? Чи це виключно генетична патологія? Це не генетична патологія. Причини, які взагалі приводять до виникнення вад, вони їх чітко можна розділити на три такі великі групи. Це спадкові, або, як ви сказали, генетичні, це ті, що передаються нам з генами. До речі, їх відсоток теж збільшується з кожним роком, тому що генофонд міняється. І, звичайно, народжують уже ті люди, у яких в роду були вроджені вади, їм це передається. І які вже вижили завдяки тим технологіям. Які вижили завдяки, безумовно. Друга причина – це так звані тератогенні фактори, в групу яких, це величезна група, це тератогенні фактори, це більша половина факторів, які викликають вроджені вади. Більша половина, до 60%. А оскільки, як я вже сказала, що вади розвитку закладаються в періоді від 2 до 8 тижнів, то інколи жінка і не підозрює, що вона вагітна, а в неї вже у плода формуються внутрішні органи. І в цей час або це спосіб життя, який ведеться не дуже, скажімо так, коректно, або якийсь асоціальний, або це дійсно дуже важливими факторами є екологічні фактори. Крім того, потрібно ще і згадати про повноцінне харчування, про здоровий спосіб життя, про алкоголь-залежність та наркозалежність. Крім того, професійні є деякі фактори професійної діяльності, які впливають на ембріогенез. Крім того, здоров'я самої жінки, здоров'я майбутньої матері і вже жінки, яка завагітніла, неконтрольований прийом медикаментів. Прийом медикаментів, що мають безпосередньо пряму тератогенну дію, має величезне значення. Тому, наприклад, ми вже почали говорити про ваду передньої черевної стінки. Якраз, як не парадоксально, але ця вада зустрічається в дуже молодих жінок – 16, 17, 18 років.
І ми це бачимо, і у нас є статистика, що це, що ця вада розвитку у новонародженого частіше зустрічається у жінок, які рано вагітніють і рано народжують. Тому що, знаєте, існує думка, і вона, я думаю, що вона має підтвердження цьому цифрове, про те, що народжувати треба вчасно, що після 35 років ризик народити дитину з вадою зростає втричі. А тут, бачите, народжується, але ще і чітко доказано, що ця вада народжується у жінок, які ведуть такий асоціальний спосіб життя, мають масу інфекцій, мають нарко- або алкогольну залежність. А тютюнопаління? Тютюнопаління – величезне значення. Хочу відмітити роль негативну тютюнопаління в розвитку вад так званих атрезій кишківника. Це кишкові внутрішньоутробні кишкові непрохідності, які теж треба оперувати в першу добу, обов'язково. Ну, які важко діагностувати, теоретично, теоретично, поки дитина не народилась. Так, теоретично надзвичайно важко. Є декілька критеріїв. Наприклад, багатоводдя буде вказувати на те, що у дитини... На якусь підозру, так? Так, буде підозра, і тоді от до нас в Центр медицини плода направляють жінок, кажуть, от підозрюємо щось, десь є обструкція травного тракту, чи це стравоходу, чи це висока кишкова, чи це низька кишкова, яку дуже важко діагностувати. Треба мати величезний досвід, щоб діагностувати таку ваду. Дитина народжується і вже постнатально. Але в цьому випадку у нас є час, у нас є максимум 6 годин, 6-12 годин у нас є для того, щоб прооперувати цю дитину та зберегти її життя. А при таких вадах, скажімо, як... Тобто це може бути і вихідний день, і ніч, абсолютно, як завгодно. Так, це може і вночі, бути... так. Є речі... Тобто це не зовсім планова хірургія, це не планова так. хірургія. Є речі, коли навіть цей дефект передньої черевної стінки, гастрошизис, коли він дуже гарно діагностується будь-де. І ми чітко кажемо, у нас абсолютно розроблений уже алгоритм дії. У нас чітко визначений термін кесарського розтину. І чому саме кесарського, а не природних пологів? Тому що цей кишківник, який знаходиться поряд з плодом, дуже часто травмується, надзвичайно, коли плід проходить ніжний, абсолютно. Зовсім, розриви брижі ведуть потім до уже ускладнення. І якщо, скажімо, провести кесарський розтин, і дитина після пологової зали відправляється негайно в операційну, де її чекають уже хірурги, готові прооперувати, де в операційній залі, в пологовій залі чекає транспортний кювез, яким за 10 хвилин дитина доставляється в операційну, 15-20 хвилин триває сама операція, тому кишківник уже більше не міняється, дитина не втрачає рідину, петлі кишківника досить ще такі, знаєте, вони податливі для того, щоб постаратися їх помістити в черевну порожнину. І це спасає життя. Летальність при такій методиці зведена на нівець, і ми в нашому інституті результати корелюють абсолютно з європейськими результатами. Ми поговоримо ще також про світовий досвід. Ми зробимо коротеньку перерву на рекламу і продовжимо з вами обговорювати цю проблему. Дякую. Доброго ранку, шановні глядачі. Нагадаю вам, що з вами в прямому ефірі програма «Поради лікаря». І у нас в гостях головний лікар Інституту педіатрії, акушерства та гінекології Академії медичних наук Слєпова Любов Федорівна. І хочу звернути увагу, що ми з вами в прямому ефірі, а телефон прямого ефіру 223-09-71. І якщо у вас виникли якісь питання з приводу теми, яку ми сьогодні обговоримо, ми з задоволенням зможемо відповісти на ваші питання. І ми, Любов Федорівна, продовжимо з вами розмову про вроджені вади. Ми з вами охопили тільки частину, але
цих ваз же ж більше, і спеціалістів потрібно більше. Які ще достатньо часто зустрічаються вади? І що, наприклад, ви можете сказати відносно вад нейрохірургічних? І скажіть, взагалі, статистику, світова статистика, наприклад, свідчить, що цих вад стало, взагалі вад вроджених стало більше. Це пов'язано з кращою виявляємістю, чи це пов'язано з якимись іншими причинами? Згідно статистики останньої, в Європі народжується отакий широкий діапазон частоти від 10 до 29 новонароджених на 1000 живонароджених. Отака частота. Це співпадає з українською статистикою. Так, це співпадає. Так, в Україні 27-29 новонароджених на 1000 живонароджених. Чому дійсно їх стало більше? І є декілька факторів, що зумовили таке збільшення частоти. Перш за все, це змінилась екологія, безумовно. Тобто, якщо я сказала, що тератогенна дія вирішальна, це якраз і пояснює, чому змінилась цифра частоти. Тому що екологічні фактори, мається на увазі різні шкідливі фактори навколишнього середовища, які ми на собі відчуваємо щоденно. Крім того, алкоголь-залежність, наркозалежність і тютюнопаління. Не секрет, що дуже багато молодих дівчат, починаючи зі школи, уже починають курити, ранні статеві відносини, що приводять до інфікування і інфекції жіночі, це теж причина формування вади. Але слід відмітити, що в це число входить також і рання краще виявлення, безумовно. Якщо раніше... Підвищення якості оцієї пренатальної діагностики, так? Так, підвищення якості, покращення виявлення вад – це теж впливає на питому вагу частоти, тому що ця цифра збільшилась. Ну, це ж також показник, якщо можна так сказати, цивілізованості країни. Абсолютно. Тому що так. Ми з вами розуміємо, втрати дітей в перинатальному періоді, там, рання малюкова смертність. Це ті показники, які характеризують рівень медицини в державі. Це ті показники, які показують рівень розвитку цієї держави. Так. Ну, і рання виявляємість, і вміння надати кваліфіковану допомогу, воно також впливає на ці показники. Безумовно, це говорить про якість медицини в країні. Я хочу вам сказати, що завдяки сучасним технологіям і в Україні теж надзвичайно виросла перинатальна діагностика. Вона стала ефективнішою і за рахунок цього і збільшилась частота. Але коли кажуть, що ось там в Європі чи в Сполучених Штатах Америки цих вад менше, а в нас більше, бо в нас гірше, то це невірна теорія. Тому що кількість вад збільшилась в усьому світі. І в тому числі завдяки покращеній діагностиці. І в тому числі і завдяки погіршенню екології. В усіх країнах екологія міняється, тому що вона, безумовно, соціальні фактори залежать від рівня соціального розвитку країни. Але фактори зовнішнього середовища, вони є в усіх країнах. Вони впливають одинаково на жінок в Сполучених Штатах і на жінок в Україні. І вони відіграють свою роль в формуванні природжених вад. І ви правильно сказали, що надати допомогу такій дитині, безумовно, надати допомогу і спасти життя можна в тій країні, де рівень медицини відповідний, де не тільки діагностика, а де і лікування відповідне, де можна... Тобто в наших дітей є шанс в Україні? У наших дітей, безумовно, є шанс. Абсолютно точно є шанс в наших дітей. І я хочу вам сказати, що в нашому інституті напрацьований досить уже великий досвід корекції цих вад, і ми ведемо катамнез, ми зустрічаємо дітей
які були прооперовані у нас, скажімо, з приводу життєзагрожуючих вад, і ці діти і в фізичному, і в психічному розвитку, вони абсолютно нічим не відрізняються від своїх ровесників. Вони прекрасно навчаються, вони займаються фізичною культурою, вони не відстають від своїх ровесників. Дякую, Любов Федорівна. Тема надзвичайно цікава, але я хочу якось ще іншу інформацію, щоб наші встигли глядачі, тому я десь дозволю собі перебивати вас ще. Добре. Скажіть, будь ласка, от дуже потрібна і така вже сьогодні розкручена тема в світі – це фетальна медицина. Це медицина, яка допомагає внутрішньоутробно. Ми знаємо сьогодні, що в Україні є кафедра фетальної медицини, або медицини плода в Національній академії післядипломної освіти, там і професор Жук Світлана Іванівна, яка є одним із таких ініціаторів там створення цієї кафедри. Все. Я знаю також, що крім відділення, яке функціонує в другому половому будинку в місті Києві, надзвичайно великий і потужний підрозділ медицини плода в Інституті педіатрії, акушерства і гінекології, і досвід однозначно також досить великий. Розкажіть нам, будь ласка, наскільки ці відділення використовуються інтенсивно, наскільки вони потрібні, і наскільки сьогодні ми можемо сказати, що ми також десь не плентаємося ззаді в цьому напрямку, будь ласка. Які операції сьогодні ми робимо, що потрібно для того, щоб... можливо, навіть потрапити на контроль в ці відділення. От яке обладнання ми маємо, чи щось потрібно нам ще обновлювати? От це цікаво з точки зору і наукової, мені як науковцю. Ну, мені здається, що і з прикладної точки практичної це також цікаво. Безумовно. У відділенні медицини плода в нашому інституті хочу сказати, що не буває пусто. У нас надзвичайно багато пацієнток, прийом там ведеться для всіх. Люба жінка, вагітна жінка, якій сказали за місцем проживання з абсолютно любого куточка України, чи в них є сумніви, чи їм треба підтвердити, чи спростувати наявність вади, може потрапити у відділення медицини плода, де є висококваліфіковані спеціалісти. Більшість спеціалістів пройшли стажування за кордоном саме по медицині плода. А які вади ми сьогодні коригуємо в Україні внутрішньоутробно? Намагаємося скоригувати вроджену діафрагмальну грижу шляхом тампонади трахеї. Дуже багато вад можна скоригувати внутрішньоутробно. Внутрішньоутробна корекція пізніше буде після постнатальному періоді. Після народження. Після народження вона буде потребувати ще лікування цієї дитини, в тому числі і хірургічного лікування. Але, скажімо, така процедура, як обтурація трахеї при вродженій діафрагмальній грижі, це надзвичайно важка вада, це життєзагрожуюча вада, вона сприяє тому, що не будуть більше внутрішні органи виходити в грудну клітину. Розумієте, буде дефект діафрагми, вона не виправить, тому що дефект діафрагми вже заложений. Є дирочка в діафрагмі, через але яку... Але вона не дасть прогресувати цьому стану. Але вона не дасть стану. Так, прогресувати герніації. Вона її зупинить на якомусь рівні і дасть можливість тій легені, яка була лівій легені, бо... як правило, це лівобічні діафрагмальні грижі, лівій легені до якогось ступеня розвинутись. І цим самим підвищить шанси цієї дитини на життя. В нашому відділенні для цього треба, безумовно, і спеціалісти, і відповідне обладнання. Необхідний фетоскоп, необхідна хороша анестезіологічна забезпечення. Да, кваліфіковані хірурги. Це дуже і дуже відповідальні процедури. Процедури, які інколи можуть закінчитись передчасними пологами, тому що все-таки вони інтервенують
інтервенційні, тобто втручання безумовно. Це втручання в порожнину матки, і воно може стимулювати передчасні пологи. Але в усьому світі фетальна медицина робить свої кроки. Я в свій час була в Сполучених Штатах Америки, я бачила ці втручання. Ви знаєте, я не можу сказати, що вони широко використовуються дуже, але стараються тоді, коли вони оправдані, і коли лікар впевнений, що вони не нашкодять, ці втручання проводяться для того, щоб зменшити ризик смерті дитини в постнатальному періоді. Ми також можемо говорити про заміни переливання крові внутрішньоутробної. Так, внутрішньоутробної роблять замінне переливання, роблять при конфліктах, безумовно. Потім деякі процедури роблять, коли є фетофетальні синдроми, коли двійні є, роблять. Все це робиться. Як так званий синдром обкрадання одного плода іншим. Так, одно роблять різні процедури для того, щоб спасти життя обидвом дітям. Безумовно, це роблять у нас в цьому відділенні. Ну, це крок вперед же ж. Ну, виглядає так, красиво. Прооперували внутрішньоутробно, народилася дитина або повністю життєздатна, або більш підготовлена до оперативного втручання. Але тобто це перспективний. Але вона виграла час, ця дитина. Mm-hmm. Це перспективно. В нашому відділенні є денний стаціонар, де, якщо жінка приїхала, скажімо, з іншого міста, вона може залишитися після процедури, залишитися на час, за нею поспостерігають, щоб не було ніяких ускладнень, і тільки після того жінка виписується з рекомендаціями. Прикладне питання. Яким чином пацієнти можуть потрапити в інститут педіатрії, якщо ж це гінекологія? І чи є якісь плани взаємодії, наприклад, з містом Києвом? Ми ж багато говоримо про єдиний медичний простір, ми багато говоримо про якусь співпрацю Академії наук нашої медичної, ми говоримо про співпрацю з Департаментом охорони здоров'я, ми говоримо про нашу таку дружню взаємодію. Хочу вам сказати, що якраз з містом Києвом у нас дуже тісна взаємодія, абсолютно тісна. Ми співпрацюємо практично зі всіма пологовими будинками. І в тому по всіх питаннях акушерства та гінекології, і в тому числі по вроджених вадах, які коригуються в нашому інституті, або які потрібно детальніше деталізувати в нашій медицині плода. З іншими лікарнями по-різному. Досить багато жінок приїздить з направленнями, безумовно. Лікарі... Тобто якийсь первинний відбір є, в регіонах відбувається? Абсолютно. В обласних перинатальних центрах є перинатологи, є спеціалісти, які проходили у нас стажування на робочому місці. Вони дуже тісно співпрацюють з нашим відділенням медицини плода, і вони або самі телефонують, або пишуть направлення. Жінка записується через регістратуру цього відділення, і в зручний для неї час... Тобто у вас є амбулаторна час... частина, так? І так, є поліклінічна звичайно. Частина, де ці пацієнти отримують... Кумулюється, безумовно. Де вони... Жінка може зателефонувати і записатися на зручний для неї час. По телефону лікар, який буде дивитися цю жінку, каже, ви повинні приїхати до такої дати, тому що термін огляду жінки має надзвичайно велике значення. Адже ми сказали з вами про ізольовані вади, а є й множинні вади. І інколи стає питання про переривання цієї вагітності, тому що абсолютно 100% ми кажемо, що ваша дитина буде нежиттєздатна, тому що в неї такі вади, які не сумісні з життям. Мова йде про безліч вад. І, як правило, це спадкові хвороби. Не тільки, ці вади, що виникли під дією зовнішніх факторів, а в більшості випадків
випадків множинні вади є спадковими. І тому ми кажемо, що, ви знаєте, ця дитина не життєздатна, вагітність вам ми рекомендуємо переривати. Безумовно, в 100% вибір за жінкою. Вона має право дати шанс цій дитині народитися. Але якщо ми бачимо, що там вади несумісні з життям, ми ставимо до відома цю жінку, тому що це попереджує потім, вони, як правило, залишають їх в пологових будинках, коли вже дитина народилася, і жінка побачила, що дитина глибокий інвалід. Бувають випадки, коли вони залишають в пологовому будинку таких дітей. В багатьох випадках ці діти помирають, не доживши навіть однієї доби, тому що вади несумісні з життям. Тому лікар нашого медичного центру медицини плода каже, що вам треба приїхати до такого терміну, тому що буде вирішуватися питання про дальшу долю вашої дитини. І цей термін дитини зазвичай до 22 тижнів? До 22 тижнів, безумовно. Тому що далі вже це вже народження дитини. Які напрямки хотілося б, щоб нам освоїти? Що є таке в світі, що ми не робимо в Україні? Хотілося б покращити саме фетальну хірургію. І хотілося б, щоб навіть ми робимо все практично, те, що робиться в світі. Такого немає у нас. Інша справа, що є об'єктивні причини, що ми робимо не так, як робить в світі. Наприклад, методики операцій у нас такі ж, але деякі речі у нас відсутні на ринку фармацевтичному чи на ринку не зареєстровані в Україні, наприклад, мішки Шустера або сілобеги, за допомогою яких оперує весь світ гастрошизис. У нас вони не зареєстровані, хоча в Україні за рік народжується біля 150 таких дітей. І це значно спростило би хірургам лікування. І саме основне, що спростило би, здешевило би, скажімо так, ведення таких дітей. Тому що... А чи є якісь державні програми, які сприяють? Державних програм на сьогоднішній день немає. Із-за того, що все-таки невелика кількість цих, відносно невелика кількість, звичайно, народжується, і тому вона... Так. Чи, можливо, це просто питання не піднімалось так широко, як інші, наприклад? Ми ж знаємо з вами про державну програму, які є, наприклад, для тих хвороб, які рідко зустрічаються. Орфанних, безумовно. Да. Є ці, можливо, ця наша сьогодні зустріч спонукає звернути увагу, можливо, так, на цю проблему і безумовно дасть шанс нашим дітям бути здоровими? Я думаю, що безумовно треба створювати таку проблему. І не дивлячись на те, що, скажімо, цих вад, це, знаєте, невелика кількість, але вони є. І ми не беремо... Кожна дитина – це ж сім'я, це багато людей поряд. При нашій такій ситуації, коли йде депопуляційна тенденція, абсолютно, зменшується кожного року, то є, нам є сенс боротися абсолютно за кожне життя. І ми боремося за життя тих дітей, які в майбутньому принесуть користь нашому суспільству, які будуть здоровими, вони не будуть інвалідами. Які будуть радістю для сім'ї, для абсолютно батьків, для дідусів. Особливо, коли це, скажімо, єдиний шанс є такі жінки, і зустрічаються вони вже не так рідко. Коли, скажімо, жінка довше час не могла завагітніти з якоїсь причини, а пізніше вона успішно завагітніла сама чи за допомогою технологій, у неї виявляється вада, і вони йдуть на все. Вона каже, я буду робити все для того, щоб ця дитина жила. І, звичайно, ми робимо все для того. Тому я думаю, що держава мусить бути на нашому боці. Вона мусить звернути увагу, що крім вад серця, є ще майже така кількість вад інших органів, які є не менш важливими для того, щоб дитина жила. Я думаю, що якраз ми з вами і для цього зустрічаємося, і розмовляємо, і говоримо про технологічну, високотехнологічну медицину в Україні, яка є. Ми говоримо про ті проблеми, на які потрібно звертати увагу і нашим пацієнтам,
і нашим можновладцям, і керівникам. І я думаю, що пройде якийсь певний час, ми з вами знову зустрінемося і скажемо, що ми не дарма зустрічалися і піднімали цю тему. Я дуже сподіваюся, що ми дали якусь корисну інформацію для наших глядачів. Я сподіваюся, що їм було цікаво почути вас сьогодні. І я вдячний за те, що ви знайшли можливість сьогодні прийти до нас і розказати нам про те, що відбувається сьогодні в Україні, що відбувається з нашими діточками. І я хочу побажати нашим глядачам, щоб наші діти були здорові, щоб вони приносили радість в сім'ях. І подякувати фахівцям і вашого інституту, і вашого напрямку за те, що ви робите для наших пацієнтів. Дякую вам і до нових зустрічей. Дякую.